Євген Гейко – сировар, а також музикант, бас-гітарист, байкер, спортсмен, люблячий чоловік і тато. Своїм активним образом життя доводить, що можна встигати все. Між концертами варить смачний сир, у вільний час катається на улюбленому байку і активно займається спортом. Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. Слухайте, ну з цього всього списку я не знаю, як вам все вдається просто так встигати, щоб і робити, і займатися улюбленою справою, і з сім'єю займатися. Тож давайте все розбиратися сьогодні. Отже, я вже вас запитала, знаю, що ви вже більше 4 років займаєтесь сироварінням, так? Чому вирішили зайнятися такою справою? Мабуть, це пов'язано з народженням дитини. Угу. Так, дуже хотілося, щоб дівчинка мала змогу їсти здорову та справжню їжу, не те, що зараз продається в супермаркетах, ви розумієте, зараз uh-huh. багато інформації з цього приводу. І хотілося зробити щось важливе, мабуть. Щось таке, за що можна буде потім пишатися і потім, мабуть, передати своїй дитині. Угу. Я так розумію, що ваша справа вже пішла далі, що ви вже від того, що просто робите щось корисне для дитини, вже пішло, ви вже розвиваєте свою справу, так? Своє сироваріння. Як же ж його правильно варити? Бо я анонсувала нашим глядачам, що ви нам дасте сьогодні секрети, як вдома зварити смачний домашній сир зробити, щоб дійсно їсти корисний і годувати своїх близьких. Отже, що у нас сьогодні за сир такий? Сьогодні це сир тривалого зберігання, це гауда. Угу. Ось, це от ця головка, вона важить приблизно 5 кілограмів. Ого. Да, десь тут 50 літрів молока. Угу. Ось. Їй зараз місяць, це дуже молодий сир. Вона молоденький. Так, це молоденький сир. Невдовзі він буде покриватися спеціальним силіконом та відправлятися на дозрівання. Угу. Скільки він буде дозрівати? Приблизно рік. Ого. Так. І це, я так розумію, у вас не єдиний, так? У вас багато? Так, у нас багато асортимент, десь біля 15 видів сирів. Угу. От, це найтакий триваліший зберігання. Слухайте, як же ж його правильно робити? Бо я знаю, що там і спеціальне молоко варто обирати, і спеціальні закваски, і варити там, можливо, на спеціальній воді. Я просто читала багато вчора, намагалась розібратися, тож давайте ви нам допоможете розібратися. Отже, яке молоко, як правильно його вибрати, яке для того, щоб був дійсно корисний і смачний сир? Ну, по-перше, молоко повинно бути від коров. Тобто, йдемо на ринок звичайний. Угу. І просто куштуємо на смак молоко у бабусь, у жіночок, який от його продає. І треба довіряти своїм смаковим рецепторам. Тобто ви довіряєте бабусям, які продають молоко? Бо ні, часто кажуть, ми не варимо сир з молока, який продають бабусі, тому що в нас є постачальник молока, це угу. фермер, ми знаємо, скільки у нього корів, які вони, чим їх годують. І молоко завжди стабільне. Uh-huh. Тобто кожного ранку, от, до речі, за півгодини привезуть додому молоко, і треба буде його обробляти. Так? Тобто все по годинам ще треба слідкувати. Так, так, все uh-huh. по годинам. Точно, навіть так, корови також доїться по годинам, тричі на день, і от ось так. Uh-huh. Дивіться, от зараз вам буду читати деякі нотатки. От кажуть, що варто варити з молока, яке попередньо витримано в холоді. Чи це правда, чи ні? Бо багато пишуть на сайті, варто вже розбирати. Не в холоді. Не в холоді. Молоко повинно бути, по-перше, пастеризоване. Uh-huh. І по-друге, воно повинно бути витримане десь біля 20 градусів uh-huh. добу. Так, десь витримане. Так. Щодо нагрівання молока, як його правильно нагрівати для того, щоб правильно, щоб сир став сиром? Ну, по-перше, пастеризація – це нагрів молока десь там 60-70 градусів. Ось. А потім вже рецептура сама нагрівання молока – це залежить від того, який саме сир ви хочете зварити. Є сир, який трошки більше. Є трошки менше, але десь в середньому 35-36 градусів потім він називається. 35-36. Так. Так. При цій температурі він потім ферментується, робиться такий згусток, схожий на панакоту, і врешті робиться. Щодо закваски, бо я розумію, що для кожного сиру, можливо, вона має бути якась спеціальна, так, індивідуальна. Так? От розкажіть, давайте, можливо, для цього сиру, от, і чи обов'язково його тримати рік? Ну, чим більше головка, тим більше треба її витримувати. Можна зробити втричі, в 10 разів менше. Але під час зберігання в неї формується смак. Тому чим більше сама головка, чим більше вона витримується, тим смачніше буде врешті сир.
Тепер, я думаю, варто дізнатися про закваску, як правильно, що вибрати, щоб дійсно вийшов гарний сир. До того ж, я розумію, що до кожного має бути своя окрема, так? Так, вже ж. Так, розкажіть про них трохи детальніше. Ну, по-перше, закваски існують взагалі лише трьох видів. Це термофільна, це мезофільна закваска, це та мезотермофільна, такий гібрид. Ось, термофільні закваски, вони для того, щоб сир мав таку структуру плавильну таку, яку ми звикли всі бачити. Ось, а мезофільні закваски, вони додають смаку сиру. Так. І гібрид, ну, це суміш такий. Тобто ми маємо їх три додати, так, до молока, щоб вийшов сир? Можна додати одну, це термофільну закваску, тоді він буде смачний, тому що молоко смачне, по-перше. Ось, але якщо ви хочете його, щоб він дозрів та набрав якогось більш насиченого смаку, треба додати ще мезофільну закваску. Тобто їх можна десь купити в магазині, чи це обов'язково десь можливо замовляти? Через інтернет. У нас через інтернет все зараз через інтернет. А щодо обладнання, що має бути вдома, щоб зварити сир? Якщо ви просто хочете зварити сир для себе, і з обладнання вам потрібна каструля. Каструля. Плитка. Та форма, яку врешті потім напресування. Тобто нічого складного, все ж можна починати вдома, якось експериментувати і робити. Можна, так. Для себе, а вже ж можна. Так, ну ми зрозуміли, можливо, хтось все ж сьогодні надихнеться і почне робити сир, можливо, якийсь. Я знаю, що ви, окрім того, що варите сир, і знаю, що ви якийсь особливий бруност, карамельний так. сир, так? Варите ви ще і бас-гітарист, музикант, активний такий люблячий татко, чоловік, завжди проводите час із дітьми, ну, з дитиною, з дружиною, а також ще катаєтесь на байку, так? Так. Як можна все встигати просто? Бо мені здається, деякі думають, та ну, я буду займатися однією справою, на іншу мені не вистачить часу, або не вистачить на сім'ю, або на улюблену справу. Як вам вдається це все поєднувати і завжди якось вести активний спосіб життя? Ну, взагалі-то хотілося б встигати, ну, десь вдвічі більше, аніж зараз. О, це по-перше. Тобто це ще мало, так? Так, ще мало, ще дуже багато планів, ще є, а вже ж є будинок, за яким треба також дивитись і так далі. І ну, і щось хотілося б зробити таке більш вагоме. А те, що я роблю, це просто, ну, як пояснити, не хочеться марнувати час. Якось так. Ну, це круто, тому що дійсно деякі його, можливо, марнують і можливо не займаються улюбленою справою. Отже, таке питання, яке ми ставимо сьогодні для всіх, справжній чоловік, хто він? От ваша думка, тому що нам писали дівчата, розказували, що то щедрий, любий, який завжди кохає, допомагає, дарує платтячка. На вашу думку, от, а думка чоловіка цікава просто, який встигає все. Мабуть, дівчатам такі краще знати, що такий справжній чоловік. Ну, якщо з моєї точки зору, мабуть, чоловік – це той, хто бере на себе відповідальність за все. За свою родину, за свою країну, за своє оточення. Ось, це, мабуть, найважливіше. Тому що, якщо людина просто існує і піклується лише про себе, навряд чи її можна звати чоловіком. Зрозуміли. Отже, справжній чоловік – той, хто бере на себе відповідальність. Дякую вам, що завітали сьогодні, поділились з такими секретними порадами, як варити сир. Я думаю, більшість господинь, які колись думали і захочуть сьогодні це зробити, вони тепер знають, як це правильно робити, що вдома має бути. Отже, ще раз давайте, скільки молока, скільки закваски і що як правильно варити. Так швиденько просто повторимо, щоб наші господині все запам'ятали. Чи господарі? Якщо хочете зробити вдома десь головку на пів кіло, треба приблизно 5 літрів молока. 5 літрів молока, 3 види закваски, гібридна. Або один, або два. Або один, або два. Або одна гібридна. Боже, як все складно. І фермент. Забули про фермент. Фермент який? Да, це саме такий елемент, який згортує молоко, врешті. Він є рослинний, тваринний, це, мабуть, у вас не вистачить часу, щоб я розповів про все це. Він додається, молоко згортається, там ріжеться, він вимішується, вибирається, пресується, а потім вже на визрівання.
Слухайте, я думаю, ще варто зустрітися ще раз, щоб ви нам розказали все більш детально, які сири, як ще можна робити, але сьогодні вже можна починати експериментувати і, можливо, ввечері вільний час провести за варінням сиру. Дякую вам, що завітали. Дякую. Євген Гейко сьогодні сировар, а також бас-гітарист і батько сьогодні був у наших гостях. Я вітаю вас, до речі, сьогодні теж зі святом. Дякую. Бажаю вам, щоб родина й далі, ну, дійсно, у вас все встигалось і, можливо, ви зайнялися ще якоюсь справою.